Так, друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Asterix Official, і сьогодні ми вам покажемо кілька крутих багів в Free Fire. Погнали! Круто! Прийшов нормально погуляти в битву від Реді, а тут тобі баг і народився, можу сказати, прямо в будівлю. А коли я впав, я був із будівлею. Ну що ж, гра видалася доволі поганою, якщо так буду мати. Ось вам урок. Ніколи не проходьте скрізь непровантажені будівлі, а інакше буде отаке. Прикольно зіграв вторгнення зомбі. Я спочатку взагалі не зрозумів, не вдупив чого це, а потім щось стало мені зрозуміло. Але чому кіт залишився? Стривайте, а це точно дівчина? Це схоже на якогось хлопця і не самого красивого, якщо так подивитися, стрьомно якось. Тільки найзатятіші гравці у Free Fire зрозуміють, у чому прикол цього багу. Зрозуміли? Став лайк! Якщо ви подивитеся цей летсплей, який, до речі, вже опублікований на моєму каналі, то ви побачите, що це більше схоже не на Free Fire, а на якийсь GTA. Взагалі, трішки не зрозуміло, що це таке. Ну, просто якийсь глюк, такий прокол. Ліненький. Ну і що ж, друзі, на жаль, це не наш відео. Будь ласка, підписуйтесь, а натискайте на дзвіночки для того, щоб підписати наше відео. А ми, на жаль, прощаємося. Хоча, було досить погано зустрітися. Друзі, будь ласка, ставте лайк і напишіть коментар, чи сподобалося вам відео.